У Харкові відбувся 8-й міжнародний економічний форум «Інновації, інвестиції, харківські ініціативи». Для національного бізнесу форум уже став перевіреним майданчиком, де обмінюються досвідом та налагоджують ділові контакти. З початком роботи форуму учасників заходу привітали представники адміністрації президента, урядовці, дипломати, керівники області. Сьогодні світ відкриває для себе нову Україну. Україну нової генерації. Громадський порив до свободи та нового життя починає доповнюватися дисципліною реформ. На форумі зустрілися фахівці різноманітних галузей та сфер діяльності. Спеціалісти світового рівня готові поділитися досвідом з українськими бізнесменами. Це взагалі на такому рівні, знаєте, там, де ми говоримо не про те, що скільки ти сьогодні посіяв, та на яку глибину, та як, та от у общення на предмет бізнесу, от ведення його. Тут деякі моменти мені інтересні. Тобто, і в тому числі я шукаю інтерес і не тільки як слухаю, як для України в цілому і для Харківського регіону це важливо. Але я вже шукаю свою нішу. Надіємося, що винести з цього форуму контакти, ті, які допоможуть для Запорізької області. У нас у самих 11-12 октября подобний форум. Немножко другая площадка – это агробизнес и децентрализация. Я понимаю, что нельзя сравнивать ни Запорожье, ни Харьков – это два разных региона, но есть много общего. Это наличие большого промышленного потенциала и агропромышленного комплекса. Рынка Украины для мощности нашего предприятия не хватает, тем более мы работаем на Схидне. Мы часто занимаемся, есть ли возможность куда-то экспортировать нашу продукцию. Если мы бы экспортировали, было бы чуть больше рывок и лучше предприятие работало. Стараемся работать со всеми, потому что наше предприятие – это единственное в комбикорм-отрасли, которое делает европейский стандарт безопасности GMP+. Успішному просуванню українському бізнесу на світовому ринку сприяють офіси Харківської області, створені міжнародною агенцією «Глобі». Нашим партнером є компанія «Стратегия 21 века». Это очень крупная американская компания. Она имеет 20-летний опыт, даже уже, наверное, больше. Это компания, которая выводила на рынки США сотни, тысячи компаний со всего мира. Это компания, которая выиграла заявку для Китая и Бразилии на проведение Олимпийских игр. Это компания, которая выводила на американский рынок Volkswagen, например. Вот. И на сегодняшний момент эта компания вместе с нами будет заниматься тем, чтобы помогать выводить харьковские предприятия на американский рынок. На сьогодні в Україні є чимало проєктів, які могли зацікавити іноземних інвесторів, говорили учасники форуму. Один із них – відновлення діяльності потужності Харківського тракторного заводу. Євген Третьяков, голова Красноградської райдержадміністрації, переконаний, наша країна має величезний аграрний потенціал. Його потрібно усіляко розвивати, залучати інвестиції та впроваджувати новітні технології у сільське господарство. Найзагатніша земля в країні, але ми являємося все одно поки на сьогодні достатньо сирійовим ринком. Тобто на сьогодні вкладати гроші в переробку, я вважаю, необхідно. Тобто ми повинні давати непосередньо на гора, виводити вже готову продукцію. Іменно ту, яку перероблюється у нас на території нашого государства. У ході роботи бізнес-форуму були укладені численні меморандуми та угоди про співпрацю. Наступним кроком буде реалізація задуманого.